Важка хвороба або цукровий діабет – одна із провідних медико-соціальних проблем. Посідає третє місце у світі після серцево-судинних і онкологічних захворювань. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, 347 мільйонів людей у всьому світі мають це складне захворювання. Цукровий діабет визнано неінфекційною епідемією 21-го століття. За прогнозами, у наступні 10 років загальна кількість випадків смерті через діабет зросте у понад 50%, а до 2030 року діабет стане провідною причиною смерті у світі. Особливо відчувається тягар хвороби у країнах, що розвиваються. Понад 80% випадків смерті через діабет відбувається у країнах з низьким та середнім рівнем доходу. До них належить і Україна. Вітчизняні фахівці наголошують, що за останні 11 років поширеність цукрового діабету у нашій країні стрімко зросла. У Вінницькій області кількість хворих на цукровий діабет теж зростає. Тому у рамках акції, розпочатої на Всесвітні дні діабету, усі бажаючі мають змогу виміряти рівень цукру в крові. Привернути увагу населення до проблеми цукрового діабету згідно резолюції ООН державної програми. В другий момент, щоб люди, які задумалися, різні версії населення, задумалися над своїм здоров'ям і хоча б, як ми говоримо, раз в рік зробили такий цукор крові. Тому ця акція вже, це вже шоста акція, яка ми проводимо в цьому році. А перед цим буквально ми робили депутати Верховної Ради, Українська діабетична федерація по ініціативі депутатів Європарламенту. А сьогодні, враховуючи, що сесія була відтягнута, ми проводили цю акцію депутати обласної ради. Загалом перевірку пройшли 80 депутатів обласної ради. І цього разу здивувань не було. Ті, у кого виявили хворобу, знали про неї. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».